місті Житомирі такий семінар відбувся вперше. Втім, працівники міського соціального центру для сім'ї, дітей та молоді лише схвалюють такі заходи. Адже відбувається консолідація громадських організацій і державних установ під час роботи з насильником і людьми, які постраждали від насильства. Саме в такому ракурсі, в такій взаємодії він вперше. Тому що от сьогодні цей тренінг, він спрямований на навчання, підготовку фахівців із соціальної сфери, громадські організації, центр соціальних служб, управління з прав молоді і спорту, які просто працюють у сфері попередження насильства. Ось ми розпочали проект за підтримки Європейського Союзу, і він реалізується в 11 регіонах України, в тому числі в Житомирі. І, власне, наступні тренінги будуть також проводитися для працівників органів внутрішніх справ та медичних працівників саме про запобігання і протидії насильству. Працівники Житомирського міського центру для сім'ї, дітей та молоді кажуть, що дорослі та діти найчастіше потерпають не лише від фізичного насильства, а й від психологічного та соціально-економічного. За минулий рік, за 2014 рік, до центру соціальних служб від правоохоронних органів надійшло майже 400 повідомлень про факти вчинення насильства у сім'ї. Ми маємо 21 повідомлення про вчинення насильства щодо дитини. Це ті, які офіційно повідомлені. Якщо змальовувати картину повну, то цю цифру, на жаль, можна множити на 10, як мінімум. На сьогодні ситуація в країні така, що насильство не зникає, а набуває нових форм. Тому семінари-тренінги з питань попередження насильства в сім'ї тренери проведуть із працівниками правоохоронних органів та з медиками.